і ранок буде. Буде добре. Про ситуацію на Запоріжжі питаємо у Аскада Шурбекова, депутата Запорізької обласної ради. Аскаде, вітаю вас, доброго ранку. Вітаю, доброго ранку. Цієї ночі тривожно було в багатьох регіонах, і 36 шахедів збили наші сили протиповітряної оборони. Якою була ситуація у Запоріжжі? Чи там теж працювало ППО, чи було більш-менш спокійно? В Запоріжжі, в самому обласному центрі, було більш-менш спокійно. Фактично, і вчорашня ніч пройшла відносно спокійно, і попередні ночі. Вся ключова активність сьогодні відбувається на лінії фронту, в прифронтових громадах Запорізької області. Там фактично ворог щодня приблизно маємо фіксуємо близько 100 обстрілів цивільної інфраструктури. Ну, за вчорашню добу це було 78, фактично 24 приватні домоволодіння зазнали руйнації чи зруйновані повністю. Тобто і плюс ворог б'є зі всіх видів, починаючи від ствольної артилерії, закінчуючи керованими авіабомбами. Звісно, що я думаю, що суспільна увага останніх днів вона переключилася більше на події в Білгородській області, в Брянській, да? Проте ситуація на Запоріжжі, вона стабільно напружена, і наші громади щоденно потерпають від ворожих ударів. Я дійсно, ви правильно кажете, зараз кожна нова тема перекриває минулу тему, так? І якщо ми говорили там про Бахмут дуже багато останніми тижнями, то зараз події в Білгородській області, вони останнім часом перекрили все. Але ми маємо пам'ятати про фронт, про ті напрямки, які дуже активні, гарячі. І от про можливість українського наступу на Запоріжжі, якраз на Мелітополь, на Токмак, десь приблизно місяць тому дуже активно говорили російські. Воєнкори боялися цього прориву і говорили про те, що у вас вже починається, вже то тут, то там українські сили наступають, змінюють лінію бойового зіткнення, відбувається розвідка боєм. Чи зараз трохи втихомирилася ситуація, скажімо так, чи вона стала більш спокійною у сенсі якраз бойових зіткнень підрозділів на суходолі? Сухопутних військ, піхоти, механізованих частин, розвідки і так далі. Чи все перетворилося зараз у взаємну контрбатарейну боротьбу? Як виглядає, як виглядає зведення, скажімо так, військових із фронту? Чи змінюється характер бойових дій? Звісно, трохи змінився характер бойових дій. Перше, це те, що росіяни продовжують вести тільки оборонні дії. Менше стало саме таких зіткнень. Проте, знову ж таки, інтенсивність саме таких далеких артилерійських ударів з боку Збройних сил України, вона не знижується. І фактично останні декілька тижнів ми маємо щоденні влучання, скажімо, такі точкові по ключовим логістичним центрам. Там вчора, позавчора це був і Бердянськ, Васильівка, Токмацький район. Це були удари біля Мелітополя. Тобто кожного дня наші Збройні Сили вибивають отакі логістичні центри. Знову таки, окупанти відповідають обстрілами прифронтових громад. Все одно, незважаючи на зменшення інтенсивності саме таких боєздіткнень, відчувається, що наші Збройні Сили продовжують, скажімо, прощупувати та вибивати такі, знаєте, точки опори окупантів на тимчасово окупованій території. Ну і нам, знову ж таки, не потрібно бути, напевно, там сверх оптимістичними, тому що окупанти також стягують велику кількість і техніки, і живої сили на тимчасово окупованих територіях, намагаючись убезпечити себе від українського контрнаступу. Ну, і окрема тема, те, що ви зазначили на початку, це атомна електростанція. Там щоденно тільки збільшується кількість боєкомплекту, боєтехніки, окупантів, незважаючи там на всі заяви міжнародної спільноти до ЗАЕС, окупантів своє відношення, що вони будуть максимально довго утримувати і шантажувати нас цим об'єктом. Ми бачили, що вони укріплюються всюди, на всіх напрямках, де очікують удару. І дійсно, енергодар і ЗАЕС – це одна із таких ключових точок, власне, де росіяни концентрують живу силу. Кількість окупантів збільшилася там до 2500. Це дані, які з'явилися ще десь тиждень тому. Можливо, вони і далі будуть нарощувати там свій контингент. Ну і напрямок, наприклад, на Токмак, де ворог очікує основного удару, скажімо так, на Запоріжжі з боку Збройних сил України. Там аж 6 таких зон оборони, де створені траншеї, де створені бліндажі, мінні поля, різноманітні редути. От
питання полягає в тому, чи продовжує ворог і далі працювати будівельною технікою, копати ці траншеї, що яка інформація просочується звідти, скажімо так, бо зараз ми бачимо, що дійсно активно працює наша артилерія по їхній і знищують багато гармат, САУ, гаубиць кожної доби, щоб знесилити ворога, так знекровити його саме артилерійські підрозділи, але вочевидь, що росіяни будуть продовжувати там насичувати і живою силою ці оборонні, скажімо так, позиції свої і будувати нові укріплення. Звісно, ми це бачимо, проте дуже символічно, що на сьогодні там активність їх будівельних робіт, вона пересунулася далі к Мелітополю, де вони вже будують якісь укріпрайони навколо Мелітополя. Це так чи інше показник того, що вони розуміють, що дуже важко буде втримати саме оцю лінію Васильівка, Токмак, Пологи, і все ж таки намагаються відсунутися трохи далі, підготовуючи для себе там інші такі, скажімо, точки, де вони будуть чинити опір. І плюс ми розуміємо, оця їх ситуація з так званою евакуацією, вона дуже суттєво підірвала їх морально-вольовий дух, тому що я думаю, що велика кількість і їх військових, і колаборантів на території вже готові були до жесту доброї волі. Я думаю, що вони і, скажімо, зупинили процес цієї евакуації, в тому числі розуміючи, що це повністю руйнує їх морально-вольовий дух. І сьогодні те, що відбувається там, я думаю, що вони підсвідомо десь, вони вже готові відходити до Мелітополя, а можливо далі. І це свідчить і їх морально-вольовий дух, і їх дії там з точки зору будування цих фортифікаційних споруд. Ну, зрештою, дійсно, одна річ набудувати різноманітних ям і окопів, інша річ їх обороняти і мати сміливість це робити, мати відвагу і рішучість це робити. Якраз з бойовим духом у багатьох, не скажу у всіх, але в багатьох підрозділів окупантів, російських окупантів, є проблема. Ми це бачили біля Бахмута, де ворог тікав під натиском наших військ. Ну і цілком можливо, не гарантуємо, звичайно, але цілком можливо, що побачимо подібну ситуацію і на Запорізькому напрямку, коли наступ почнеться вже по-справжньому. Я вам дуже дякую, Аскаде, за розмову, за діалог і бажаємо спокійного, переможного дня нашим усім людям на Запоріжжі. Дякую. Аскаде Шурбеков був разом із нами, говорили про Запорізький регіон.